Але останні дні, коли писалося тоді, коли ще не було ті події, які відбулися за останні дні, останні дні відбулися важливі події в релігійному світі. Ви знаєте, що було звернення патріарха Кирила. А то, ну, та я зачитаю, щоб не затримувати вас. Значить, такий тяжкий час Росія, агресивна Росія, веде проти нас війну в трьох напрямках. Перша війна – це потужна ідеологічна війна, яку вона проводить не тільки в Україні, а й по всьому світі, по відношенню до нас. Друга війна – це мілітарна, і третя війна – це війна за душі наших людей, тобто війна на релігійному фронті. І тому ми змушені були висловити свою думку з цього приводу і просимо вашої підтримки. Це звернення я вам зачитаю. Шановні депутати, я не читав. Ні, не читайте. Зміни. Шановні, звернення до вірян Української православної церкви Московського патріархату. Шановні депутати, прошу підтримати звернення до вірян Української православної церкви Московського патріархату, а також звернутися до депутатів обласної ради та депутатів районних рад Волинської області підтримати це звернення до вірян. Позиція керівництва Московського патріархату, Української православної церкви Московського патріархату, а також багатьох священнослужителів, особливо в останній час, ускладнює важку ситуацію, що переживає наша багатостраждальна земля. Тисячі озброєних найманців та російських військових перетинають кордони України з важкою зброєю, сіючи смерть та біду. І всі вони отримують підтримку та благословення священників Московського патріархату та патріарха Кирила особисто. Вершиною цинізму стало звернення на днях патріарха Кирила до Вселенського патріарха з закликом вплинути на Україну, де з його слів розбійники з Київського патріархату, греко-католики та баптисти об'явили війну Росії та православ'ю в цілому, нищать людей православних і православний світ. Я думаю, що багато хто чули це звернення. Як бачимо, найвища особа порушила заповіді Божі, не вбий і не вже свідчить. Митрополит Київський Онуфрій мовчить, не перечить чи погоджується. Як відомо, з запитань до часів Майдану, довіра до церкви була найвищою. Очевидно, ця довіра в якійсь місці збереглася, бо чим пояснити, що віряни Української православної церкви Московського патріархату моляться в храмах за здоров'я людей, що благословляють братовбивство. Якби не було їхнього благословення і підтримки російського православного народу, то, можливо, і війни цієї не було. Фактично, Українська православна церква Московського патріархату стала ворожою силою в нашій країні. Окремі клірики, які беруть участь у воєнних діях на стороні окупанта, зберігають зброю в храмах, відмовляються відправляти панахіду за загиблими українськими воїнами, порушують ідею руського міра, морально та фізично підтримують окупантів, а не визвольну боротьбу нашого народу. Не почуєш і в церквах Української православної церкви Московського патріархату і молитви за Україну в цей тяжкий для України час. А також осуду збройного вторгнення путінських військ в Україну, вбивства воїнів та мирних жителів окупантів, адже гинуть і віруючи Московського патріархату. До речі, священне писання говорить: «І сказав Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі». В час, коли єрархи християнських церков, папа Римський і Вселенський патріарх вперше за багато століть зібралися разом, щоб обговорити питання про єдність християнського світу, патріарх Кирило закликає православний світ, по суті, до хрестового походу на Україну. На захист вітчизни стали бійці української армії, внутрішніх військ, добровольчі батальйони, волонтери, висловлюючи підтримку нашим військам, які захищають незалежність і свободу України на Донбасі, та прагнуть ціною свого здоров'я та життя якнайшвидше вигнати московських окупантів з території України, ми, депутати Ківерцівської районної ради та міської, учасники Майдану та АТО, усвідомлюючи загрозу, що нависла над Україною, звертаємось до вас, шановні міряни, віруючи Українській православній церкві Московського патріархату, не підтримувати людей, що благословляють вбивць наших рідних та руйнацію нашої держави. Просимо зважити все і об'єднатися навколо рідної нам всім Української православної церкви Київського патріархату, історія якої сягає багатьох століть, з часів хрещення Київської Русі у 988 році. І хай поможе нам Господь. Слава Україні! Прошу підтримати. Прошу, Борис Олексійович. Як ви рахуєте, це тільки не... до кого ми звертаємося? До вірян. До вірян. А ми можемо, отак як Тернопільська рада і так далі звернулася до всієї України, наше рішення чи наше таке звернення розіслати по всій Україні? Так, будемо, що можемо. По всіх областях.
областях. По всіх областях. Не тільки це і в областях. Ну, нашому звернутися і по всіх областях. І ще одне питання. А нема цей, я бачу, як... Ага, буде слухати. Добре, дякую. Хто ще бажає не слухати? Почекайте, зараз хотів... Підтримати звернення і з пропозицією по всіх областях. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається. Прошу. Прошу. Отець Олександр. Доброго дня, слава Богу. Пане Голово, шановні депутати, шановні присутні. Сьогоднішній день я не запрошений на сесію районної ради, але знав, що таке звернення буде висловлюватися. Ігор Євгенович був здивований, хто мені сказав і чого я сюди прийшов. Вибачте, я такого абсолютно, я вас запросив так. Ні, шановні, ви це знаєте? Я поздоровався з людиною, кажу, заходьте, будь ласка. Я знаю. Ну це знаєте, зі сторони... Я хочу сказати, що звернення, яке ви подаєте, багато що є неправдою. Перше, з самого початку, довірять Українській Православній Церкві Московського Патріархату. Коли ми відкриваємо статутні документи, будь-який статутний документ, в жодному статутному документі нема написано Московський Патріархат. В Україні Церква Московського Патріархату не зареєстрована. Покажіть, хто мені покаже хоч один документ Московського Патріархату, Церкви Московського Патріархату. А який вплив Кирила на нашу церкву в Україні? Який? Чому він іде в Україну? Хай собі в Росії там керує. То який він має? На яку церкву він має вплив? Я ще раз питаю, хто мені покаже одну церкву, хоча б одну церкву зареєстровану Московського патріархату на Україні? Немає її ніякої церкви Московського патріархату на Україні. Згідно державних реєстрацій, жодна церква не зареєстрована, жодна громада не зареєстрована як Московського патріархату. В нас зареєстровані громади Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви і ряд інших релігійних організацій. Скажіть, будь ласка, особисто ваша церква кому підпорядкована? Українська православна церква під керівництвом Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України. Ну він не є патріархом. Онуфрій є. Скажіть, будь ласка. Чому представник Української православної церкви є членом синоду Російської православної церкви? Так, це точно. І чому Кирил давав дозвіл? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на моє питання. Чому він є членом синоду Російської православної церкви? Він є почесним членом синоду Української православної церкви. Не почесним. Російської православної, вибачаюся, він є членом синоду і... Є членом, так, він є членом синоду Російської Православної Церкви. Ну почекайте, якщо звинувачують всіх в тому, що є церква Московського Патріархату, то всіх чоловіків треба посадити в тюрму. Та не чоловіків, при чому? Та ні, я просто аналогію провожу. Всіх чоловіків треба посадити в тюрму. Вони всі одинакові, всі можуть робити безчинство. Ви отак, якщо ви по такому. Друге питання. Друге питання, яке ви кажете, що в наших храмах не моляться за мир в Україні. Скажіть, будь ласка, ви були хоч в одному нашому храмі і ви були в храмі нашому? Я була, ходите. Прошу. За українське воїнство. Молимось за українське воїнство.
кожної недільної служби. Ми молимося за церкву і за мир держави, коли непреклонна молитва. Цю неділю Філарет молився на площі, і в нас Ківриця молилися на площі, ми в свою чергу в цю неділю в церкві читали акафіст Божій Матері, яка називається «Милуюча». Так само зверталися з молитвою до Божої Матері. Хто був присутній в храмі, було до 100 чоловік присутні в храмі на цьому богослуженні. Так що на кожному богослуженні в нашому храмі звершується молитва за мир в Україні, звершується молитва за воїнів України, звершується молитва за всіх, хто чи постраждав, чи загинув, звершується молитва за всіх. Друге питання. В вашому зверненні написано, що священники нашої церкви відмовляються коронити тих, хто загинув в зоні АТО. Це є брехня і наклеп. Скажіть, будь ласка, в нас в Ківерцях було два випадки, коли хоронили наші священники, особисто я хоронив двох. Це в Залісоче Івана Тарасюка і Володимира Вінцюка. Це загинули на Майдані. Один на Майдані загинув, другий загинув в АТО. Володя Вінцюк. Такі випадки по Україні, був випадок по Україні, який розтрубився по всьому інтернеті. Але ніхто потім не дивився коментарів, коли батьки і рідні того хлопця, якому сказали, що священик на Житомирщині не схотів хоронити вояка АТО, які коментарі написали, що це є наклад, тому що священик сам читав і був ініціатором того, щоб тому хлопчині вистелить дорогу квітами. Якщо бути чесними, то значить треба бути чесними до кінця. Ніхто не скаже, що, знову ж таки, звертаються, що наша церква не допомагає і вона стоїть осторонь того, щоб допомогти вояка в зоні АТО. Так, питання. Прошу, питання. Отець Лиса, ми ж прекрасно розуміємо, що безпорядки в Україні будуть до того часу, поки ми будемо роз'єднані. Скажіть, будь ласка, хто вам, як очільнику районної територіальної периферіальної громади, заважає об'єднатися? Якщо ми живемо в Україні, то повірте мені, як освітянину, то я, хто б ніщо не говорив, я розумію, що церква повинна бути українська, не польська, а не європейська. А вона є українська церква. Ну де ж українська? Почекайте, я був на похоронах, так? І був і Івана Тарасюка, і Василя Мойсея, то ж зовсім різна форма здійснення обряду поховання. Ваш підлеглий, ми стояли депутати і обурювалися, здійснює обряд понівінно убієнному. Тобто людина, яка штурмувала Майдан, геройський вчинок, десь цеглина впала чи машина роз'їхала, так ми, депутати, обурюємося. Коли в Луцьку Василя Мойсея ховають, як героя, який загинув за Україну. Ну почекайте, то як ми будемо виховувати тих маленьких, які ми щодня виховуємо, на вашому прикладі і на тому? Давайте об'єднаємося. Я ж не проти вас, як настоятеля районної парафіальної громади. Я не проти храму. Але давайте будемо єдиними, давайте вже ви свого боку робіть, бо ми разом служили із Варфоломієм, наставником Римським, підписав на другий день, чуть не анафемо прислали з Москви, значить відмовився, побіг забирати той підпис про об'єднання церкви. А чому зараз підпис під об'єднання, під тим меморандумом? Ні, ну я не знаю, значить, але знаєте, служили, спали такого поля. А я вам скажу чому. Четвертий пункт у тому меморандуму був такий, щоб не захвачувати церкви однієї конфесії другою. Четвертий пункт того меморандуму був.
Ну я ж тільки що говорив, ми ж не проти. Будь ласка, проводьте службу Божу своєю громадою, але перейдіть під крило української церкви. А ми тобто ми підкрили українські православні церкви. Ну зайдеш, ну це можна побачити, що це іменно українська православна церква. Українська православна церква, задій статут української православної церкви. Я не страшно. Скажіть, будь ласка, а що вам заважає в даний момент проводити службу української мови? Актуальне питання. Ми виступаємо, наприклад, бійте по Голодомору. Говоримо, що окупанти, значить, нашу землю, чуємо російську. Практично оце старослов'янська, це ж російська мова. Ні, старослов'янська – не російська мова. Значить, дивіться, далі. Ми говоримо про, відправляємо хлопцям тут, значить, в сквері, Героїв Небесної Сотні, так, загиблим під ВАТО, знову звучить. Ну ви розумієте, це ріже вухо, ріже серце, просто це ненормальна ситуація. Я вас прошу, просто прийміть якісь, щоб поміняти цю ситуацію, бо ми не будемо з цим миритися, я вам розказую. Ми більше. А ви, скажіть, будь ласка, ви питали в іншої сторони громади, ви не хочете, а інша сторона громади хоче цього чи не хоче? Чи в нас зараз іде така позиція, як колись була при комуністів? Якщо ти не угодний, значить ти не маєш права на життя. Колись комуністи... Ніхто не вибирає життя. Ніхто так не говорить. Якщо ви... Перепрошую, ідете... Так, увага. Ви не буде. Ви будете собі самі проводити всі свої заходи. Тому що ті заходи, які проводить районна рада адміністрація, розумієте, вони вимагають, до нас підходять ті люди, які просять, щоб було так. Разве, щоб була спільна молитва, щоб була молитва на українській мові. Знаєте, у нас в Ківерцівському районі вже стоїть питання церкви тільки тоді, коли починається в Україні якась заворушка. А вона й війна. Оце виявляється, людина каже, що це заворушка. Це заворушка. Яка вона заворушка? Я вас не перебував, я ніколи не перебував. Почалася, була помаранчева революція так звана, знов піднялося питання церкви. Почалася революція гідності, знов піднялося питання церкви і почалася війна на Донбасі. Знов піднялося питання церкви. Тобто, якщо тільки якраз щось в Україні робиться, зразу тоді випливає питання церкви. Та це не робиться. Все, задіть. Якщо є. Шановні колеги, Григорій Іванович, я до вас хотів би запитати вас як благочинна. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до заяви парафіян села Вишні і священника цього храму Дмитрівського до предстоятеля Української церкви Онуфрія? І чи багато священників вашого благочиння поділяють ці погляди? І ще одне нагадаю вам, що це звернення підтримали депутати районної ради одноголосно, серед яких віруючі Української православної церкви Київської патріархату в значній меншості від віруючих УПЦ. Звернення священника Ігора Григорія до предстоятеля нашої церкви. І парафіян. Я зрозумів, і парафіян. Я частково і підтримую, і не підтримую. Тому що там є багато питань, які сказано правильно, деякі є питання, які на них не треба було взагалі акцентувати увагу, вони не акцентовані в теперішній час. Зрозумійте, що якщо в Ківерцівському районі був відповідний мир, не було протистоянь між церковними релігійними громадами. Не було. З 92-го року не було ніяких протистоянь. Для чого робити знов, щоб в релігійних громадах було протистояння? В нашому храмі так само повністю кожного воскресного дня, кожної святкового дня храм переповнений людьми. Їх хтось слухає, чи їх ніхто не слухає. І це люди так само, які в різних партійних приналежностей, різних партійних і різних думок. Храм повний. І дітей повний храм, коли дітей приносять до причасті 70, 80, до 100 дітей, є кожного воскресного дня
не дивлячись, чи то зима, чи літо, чи війна, чи не війна, дітей приносять до церкви. Для чого в районі робить якісь і в місті робить якісь протистояння один для одного? Закономірно, що після цього звернення ніхто не піде з Московського патріархату, в Київський і так далі. Вони побіжають, почитайте. Мотивація цього звернення, як зачитував суддяка, факти наведені, які в масштабах України. Кирил звернувся, на Житомирщині ставився, не акцентується увага на Київському районі. Це раз. Для того, щоб було якось оптимально не збурювати людей і не колотити. Кожен має свого Бога в душі і якою мовою чути. Як це цього? Як вам правильно сказати? Ви чекаєте. Ну, молитву проносить, має на увазі російською мовою, українською, це його правило. І, от ви кажете, Ріжа був позитивний. Дійсно, людина помирає за Україну, а відспівується, наприклад, російською мовою. Церковно-слов'янською мовою. Два слова. Запрошуйте представників всіх конфесій на цю спільну молитву. І кожен там зачитає її. Люди збуряться, тому що хтось ходить в одну церкву, в другу. Висловити свою позицію підтримую 100%, бо в масштабах України це збурює суспільство. На рівні району кожен має власну думку. Тільки консолідувати давайте, Ми в цих питаннях богослужіння, ми давно вже оприділилися, кожного разу, чи то на 9 травня, чи то день визволення Київського району, чи інших якихось питань, ми так само приходимо, хіба що вже нас не буде запрошувати, це вже друге питання, бо ми не того духу. Ми українці, ми всі з вами українці, ми всі з вами члени держави України. І ми всі з вами голосуємо за те, чи за інше, підтримуємо ці думки, які є в державі. І ми всі з вами стараємося бути проти тої війни, яка ведеться зараз у нас на сході України. Ми всі проти того. Але не треба сюди вбудувати церкву, тому що церква завжди, як тут написали в зверненні, вона є політичною силою. Церква ніколи не була політичною силою. Хочуть її так зробити, ми цього заборонити не можемо, ми не можемо кожного закрити свій рот. Але церква завжди проповідувала мир, завжди проповідувала терпіння, любов і смиріння, була головна проповідь церкви. А не заклик до війни, до розрухи, бить вікна і пали. Церква ніколи цього не проповідувала. Дякую вам за увагу. Займіться тим самоговоренням. Я в плані, звичайно, досить далека від тих звань, які ви маєте, і тому я хочу запитати, і наскільки я знаю, якщо церква самостійна, то вона підчиняється Вселенському патріарху. Якщо ви кажете, що вона не Київського, не Московського патріархату, то кому вона має бути підпорядкована? Це перше питання. Друге питання. Ви спеціально не вживали там слово брехня, яке ви сказали, так по відношенню до нас. Що таке брехня? Ми з вами спілкувалися до цього мислення. Я знаю, що таке брехня. Так. І, значить, якщо ви кажете брехня, я вам підтверджу на прикладах. Ви знаєте, мабуть, цей Корецький монастир, він підчиняється напряму Москві, хоч він на території України. Там, коли по телевізору показували, коли завезені бойовики зі зброєю, і як потім їх виловили, знову показали по телевізору. І коли вони відказалися хоронити, відспівати людину, бійця, який загинув, то весь Корець обурився. І це правда, це не брехня. Ви кажете брехня. І взагалі, це, мабуть, в історії єдиний випадок, коли церква не підтримує боротьби за визволення народу. Ви кажете молитись за мир. Так, да, за воїнів, але воїни є сепаратисти, вони також з української сторони. І є ті, які борються за нашу свободу, за наше майбутнє, так я питаю, чому не чути в українській церкві, не московську патріархату, скажіть, як це правильно називається, молитву за Україну, коли в українській церкві завжди закінчується служба молитвою за Україну, за мир само собою, за Україну, в якій ми живемо. Прийдіть до нашого храму і послухайте, це відповідь на перше питання. Друге. Церква не підчиняється Сирійському патріарху, тому що Сирійський патріарх, він є в одному рангу, стоїть з усіма п'ятьма патріархами, які є по
Ви саме тільки що сказали, ви некомпетентні в питаннях церкви. Я вам даю відповідь. Ігор Євгенович, я даю питання. Сказали, ми некомпетентні в питаннях церкви, я вам даю відповідь. Що таке Вселенський патріарх? Це є патріарх Константинополя або Стамбула теперішнього. Він стоїть в рангу всіх п'яти патріархів. Тільки він перший, не по должності, а бо я він просто його поставлю першим. Якщо є в лікарні голова, правда, він так само лікар, який поставить саме молодший лікар, правда? Не так, він не є лікарем. Він лікар, але не всі йому підпорядковані. Всі підпорядковані. Всі підпорядковані. Є хтось, який вирішує всі питання, правда? Вселенський патріарх, він є перший в діптіку, тобто в переліку всіх православних церков, як п'ять патріархів. Константинопольський, Іерусалимський, Антіохійський, Київський і Московський патріархи. Є п'ять патріархів. От він є просто перший серед патріархів. Все. Всі п'ять патріархів, вони рівні. Є 14 помісних церков, які також між собою рівні. Серед тих помісних церков є і наша Українська Православна Церква. Вона рівна своїм представителям і Вселенським патріархом, і з усіма патріархами. Друге питання. Визнання автокефалії стоїть питання всієї церкви. Не тільки Вселенського патріарха, що він може визнати, а може не визнати, а всієї православної церкви. І коли Вселенський патріарх, якщо ви розумієте, вся церква, повнота церкви, не визнає Київського патріархату. Не визнає, чому учільники Київського патріархату або священники Київського патріархату зі своїми єпіскопами не можуть звершувати богослужіння в Єрусалимі, в Віфлеємі на гробі Господньому, на місці Різдва Христового. Чому? Росія не дозволяє. Причому тут Росія до Єрусалима? Чи причому тут Росія? Друге питання ще. Святослав, блаженніший Святослав Шевчук, учільник Української греко-католицької церкви, визнав, що єдина церква на Україні, яка є канонічною, яка є законниця Українська Православна Церква, під предводительством, під керівництвом блаженнішого Онуфрія. Ну не я, можливо, Київського патріарха. Ви дайте знову слово. Патріарх Ігор Євгенович, прошу. Останнє запитання, все, останнє запитання. Мені дуже прикро, що ви почали свою промову з наклепу, тому що я вас запросив в зал і показав, де вам все, а ви мені сказали, що я з вами навіть не розмовляв. Вибачте, знаєте, спитайте Андрія Сидоровича, як він вас запитав, хто мене покликав. Я? Самі зайшли, добре до вас. Ви зайшли за шумову. Навіть такої мови не було. Так, шановні депутати. Мені прикро, на нас запрошені. Дякую всім за роботу в сесії питань.